що ми досягнемо успіху в реформуванні. Дякую. Спасибі велике. Я хотів би подякувати своїм колегам. І перед тим, як буде запитання, очевидно, да, я хотів би також подякувати в особі Романа Романова, Фонду відродження, за те, що він нам допоміг зреалізувати цей проект. І я думаю, що такого роду обговорення, вони є абсолютно на часі, є дуже важливим і дійсно для того, щоб ми пішли від загальних якихось речей до більш таких детальних моментів, які, можливо, не завжди усвідомлюються громадськістю, але, тим не менше, вони є дуже важливими. Шановні пані та панове, час запитань і відповідей.